п'ятий найвищий ступінь пожежної небезпеки оголошено на Харківщині. Там вже встановилася спекотна погода. І за три останні дні лісники зафіксували вже три лісові пожежі. Аби не допустити надзвичайних ситуацій, в області провели спеціальні навчання, відпрацьовували роботу всіх підрозділів і на землі, і в повітрі. За легендою навчань, пожежу виявив безпілотник. Горить суха трава, тож завдання бійців якомога швидше загасити полум'я, щоб не зайнявся ліс. Ось на боротьбу з вогнем виходить бригада з переносними вогнегасниками. Вгамувати вогонь самотужки не вдається. На підмогу їде спецтехніка. Людей евакуювали. Кінологи з собаками шукають тих, хто загубився, рятуючись від пожежі. Хіміки усувають аварію на аміакопроводі, а рятувальники під умовними завалами шукають людей. Усе це ситуації з реального життя, до яких мають бути готові рятувальні загони. Ці діти з сусіднього Ватутіного зізнаються, уже самі палили багаття і знають, як це, коли вогонь виходить з-під контролю. Ми палили, і там загорілася суха трава. Ми її швидко закинули землею і обгородили камнями. Різко спалахнуло. Тоді ми його швидко засипали землею і обгородили камнями. У Харківській області уже від сьогодні оголошено п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Тож ніякого дикого відпочинку. Розпалювати багаття можна лише на спеціально відведених майданчиках. Такі рекреаційні пункти, де вогнища, там можна. А просто де інде в лісі. Бази відпочинку, вони заключені дограми, в них є пожежогасіння. Найбільша лісова пожежа, що перейшла в найскладнішу верхову, була на Харківщині у 2008-му. Її гасили більше тижня. Вигоріло 1500 гектарів лісу. Після того пожежі нам вертольот виставили на дежурство, на постійне. Далі, я вже говорив, техніку, вездеходи з більшим об'ємом води. Приобрели кілька плаваючих мотопом, які легше вже заболоченої місцевості поставили на озерцо, і вона вже воду подає ближче. Лісники кажуть, 95% випадків виникнення пожежі – людський фактор. Тож закликають бути пильними, не кидати недопалки і не залишати багаття. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область.